вчора витягнули, ніхто не чекав, що така цікава. Це, бачите, форма легіонера римського. Ну, це, скоріше всього, архангел Гавриїл. От. Ці, а, їх двоє, або Михаїл, або Гавриїл. Гавриїл. От. Голови не знайшли і шукали, вигребли склепу землю. Голови, на жаль, не знайшли. Перші роботи із відновлення цього старого польського кладовища місцеві мешканці розпочали у 2016 році. На початку відновили браму, далі взялись розчищати хаотичні зелені насадження та місце для проведення молитов. Для молитви зробили, скажімо, територію облагородили. І цей, що ми бачимо, якби за вівтарем стоїть надгробок, він повністю був зруйнований. Ми його також своїми силами поскладали. І маємо зараз двічі на рік. Це в першу неділю після Великодня служби Божої і також на всіх святих вірних. Померлих. Далі вирішили написати грант. До нього війшли три польських кладовища, котрі знаходяться на території України. Серед них і Чорноострівський. Реєстрацією займається польська громадська організація «Магурич». Її голова Шимон Моджиєвський вже майже 40 років займається відновленням і реконструкцією надгробків як в Польщі, так і в Україні. Це другий цвинтар. Тільки польський, на котрому ми працюємо в Україні. Звикле працюємо на цвинтарах польсько-українських. І реставруємо і польські надгробки, і українські старі надгробки, бо нам йде про пам'ять. Є така думка, що цвинтарі є повні людей, без котрих світ не міг би існувати. No i tak nasprawdzi je i przy nachodzie ja dużo dziękuję zachysnikom i zachysnicom w wojnie z ZSU za to, że oni zachyszczają nie tylko was, ale i nas. За тиждень робіт майстрам вдалося відновити близько десятка надгробків. Велику частину із них доводиться буквально складати по частинах та клеїти. Магдалена займається ліпкою. Вона переконує, що головне завдання живих – дбати про пам'ять тих, кого з нами вже немає. Певна монотонія. Найважче у цій роботі, що я виконую, це є монотонність. Але пізніше цей результат, який ми бачимо, він вражає і приносить радість. Працюють тут не тільки дорослі, допомагає і молодь. Хочемо відновити пам'ятку, мати також, ну, вже приходити і згадувати своїх близьких. Тут також поховані мої близькі, тому я маю би такий обов'язок зробити тут щось, прийти, допомогти. Раніше вважалося, що найстаріше поховання тут датується 1839 роком. Але під час реставраційних робіт знайдений інший надгробок, який є старшим на півтора десятки років. Там є хрест Михаїла, і це таке народне кам'янярство, і він мені дуже подобається. Тут багато надгробків з міст, значить, з міських майстерні кам'янярських. Вони не такі цікаві, але мають свою вартість. Дуже тішуся, що треба нам було одного дня, щоб знайти надгробок з 1821 року, котрого ніхто не знав. Значить, думаю, що тут може бути старіше надгробки, тільки під землею. Після цього кладовища реставратори будуть працювати над відновленням надгробків у Львівській області.